В нашому житті, в якому все так швидко змінюється, ледь не справжнім острівком стабільності залишаються постійні чвари в Луцькій міській стоматології. Тож, поки в коридорах чекають на лікування пацієнти, лікарі і депутати, в підвалі більше години гучно сваряться. На поспіхом організовані збори вдалося потрапити і нашим журналістам, які намагались довідатись, що не поділили в стоматполіклініці на цей раз. У стоматологів Луцької стоматполіклініки дуже насичений графік, але завжди знайдеться зайва хвилинка, щоб поскандалити, хто з них головніший. Тож, поки пацієнти у коридорах приречено чекають на лікарів, лікарі в цей час вже не вперше гучно з'ясовують стосунки у підвалі. Цього разу збор ініціював медичний директор. Каже, що в лікарів накопилось багато зауважень. В списку аж 3 питання, а в очах рішучість знову все завершити сваркою. Що і сталося. Вже традиційно ділили лабораторію, за яку чвари розгорілись ще восени минулого року. Спершу лікарі хотіли її об'єднати, потім передумали. І щоб ви думали, тепер знову сперечаються. Нам потрібно розвивати одну потужну лабораторію. Нам потрібно буде фрезер, нам потрібно буде сканер. Купляти нам на 2 зуботехнічні лабораторії – це взагалі нераціонально і недоцільно. Ви це розумієте? Лікарі охоче розповідають, що їм зручніше буде працювати, якщо купувати всього вдвічі більше – одразу на 2 лабораторії. Але вже не так охоче діляться здогадками, а де і, головне, у кого на це брати кошти. Як говорять в народі, були б ідеї, а кошти знайдуться. Ну, мені важко коментувати перенесення лабораторії. Я не є спеціалістом в цій сфері, але ну, погодьтесь, раціональніше все-таки розвивати одну лабораторію. Ні, не погоджуюся. Чому? Тому що в нас і тут є лікарі-ортопеди. А коштів вистачає? Кому? На організацію двох і розвиток двох лабораторій. Тому що ми можемо хотіти і 10, а кошти є на це? Кошти передбачаються. Очікувано невдоволення зі сторони лікарів викликає і нова ініціатива від керівництва «Контроль за надходженням коштів». За словами лікарів, їх це неабияк принижує. Невже й справді сама думка про те, що гроші залишатимуться у касі стоматології, а не у чиїхось кишенях, така принизлива? В нас стоїть біля реєстратури якась баба і перевіряє, хто куди пішов. Чіп заплатив касу. Окремі депутати місцевої ради, які просто таки з завидною регулярністю ходять у стоматологію, спершу активно збурюють лікарів, а потім з не меншим ентузіазмом самі приймають участь у сварках. Я не даю інтерв'ю, не треба знімати все підряд. Добре, можна просто спілкуватися якось. Я спілкуюся, що вважаю. Чи вам заплатили просто, то ви 50 тисяч відпрацьовуєте? Отож, комусь подобається медицина, комусь подобається політика, а деяким людям подобається просто публічно сваритись. І здавалося б, це справа виключно їх екстравагантного смаку. Але ж йдеться про міську стоматполіклініку, яку, здається, намагаються руйнувати зсередини постійними чварами. Хоч директорка і запевняє, що усі ці непорозуміння вдасться подолати. Ми працюємо далі на сьогоднішній день, надаємо далі наші стоматологічні якісні послуги мешканцям нашої Луцької міської територіальної громади, не тільки нашим, які звертаються до нас. Ми розвиваємось, ми маємо плани. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.